У Карпатах бурі ведмеді у пошуках їжі заходять у села і порпаються у смітниках. Одного такого місцеві жителі навіть зняли на телефон. Коли хижаки поховаються по барлогах і припинять лякати з селян, з'ясовувала Жанна Дучак. Це відео бурого ведмедя, що коперсається у смітнику. Кілька днів тому випадково відзняла телефон житель села Буковець, що на Івано-Франківщині. Клишоногий не тутешній, прийшов із румунських лісів, кажуть зоозахисники. До людських осель його пригнав голод. Зараз хижаки готуються до сплячки і активно копичують жир. Ведмеді постійно ходять в пошуках їжі. Вони знають, коли, де, які рослини ще можна знайти. Вони знають, де є пасіки. Вони знають, де можна знайти якісь тварин мертвих, вони знають, де можна знайти навіть якісь смітники. І вони не втрачають надії піти щось ще поїсти, щоб запастися більше жиром на зиму. На пошуки їжі ведмеді зараз втрачають близько 20 годин на добу. Знайти поживу в лісі з кожним роком стає дедалі складніше, розповідає Володимир Бучко. Головні харчі – чорницю – улітку повністю визбирують люди. Голод клишоною заводять у села і блукатимуть ними звірі, доки не залежать у сплячку. А це приблизно в грудні. Раніше лише якщо випаде сніг і вдарять сильні морози. А ось у центрі реабілітації диких тварин Галицького національного природного парку ведмедиця Маша вже спить. У самки хворі суглоби, пояснюють працівники центру. Тому вона залягає раніше. Утім, інші її родичі в барліг не поспішають, доки тепло не втрачають нагоди поласувати смачненьким. Не дуже великі ласуни, не дуже люблять горішки поїдати, люблять сухофрукти, виноград, родзинки. Сьогодні зранку вони з'їли моркву, з'їли рибу, бо рибу вони щодня їдять. Це їхній так званий основний корм на даний час, тому що риба жирна. Це є лосось. Лосось дуже жирний, так що їм треба запасатися енергією на зиму. Чотирьох червонокнижних ведмедів, Діну та її трьох дітей, Надю, Машу і Мира, привезли сюди зоозахисники з Херсонського зоопарку 2 роки тому. Замість тісних кліток у них вольєр завбільшки 2 гектари, просто посеред лісу. Торік, розповідають працівники центру, бурі вперше залягли в сплячку. Самки зазвичай лягають набагато швидше і пізніше встають. Самці, вони не так швидко залягають, вони ще довго мандрують, і тільки коли настають сильні морози, аж тоді вони залягають. Сон не глибокий. Мир любить десь серед зими прийти і будити, старається витягнути з берлоги сестру, тому що йому скучно зимою, нема з ким погратися. Прокидаються зі сплячки ведмеді в дикій природі. Серед зими виходять зі свого барлогу попити води з потічка. Або ж взагалі не залягають у сплячку, якщо зима м'яка. Судячи з прогнозів синоптиків, цього року вона буде саме такою. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.